ми прибули, господару, до вашої хати. Хочемо вам, господару, заколадувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мірі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мірі проживали і біди не знали. Адже знаєш, господару, що Бог народився. У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мірі проживали і біди не знали. Okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia, błogosławieństwa od Boga Młodzieńca Chrystusa, mocnego zdrowia, pokoju i duchowej radości każdego dnia. Życzę Bractwo Młodzieży Prawosławnej w Polsce oraz zespół Dobrej Jagrajki.